нас зараз намічається великий інвестиційний проєкт на 2,5 тисячі робочих місць. І вже сьогодні потенційні інвестори питають, чи є у вас кадри. Зрозуміло, що та матеріально-технічна база наших професійно-технічної освіти, вищої освіти, яка в нас сьогодні є, вона може дозволити собі навчати. Але питання тепер стоїть заробітна плата. Яка буде заробітна плата у цього майбутнього вихованця? Сьогодні бізнес готовий вже платити за навчання собі працівників. І саме наша тепер задача стоїть, от після, я просто в звіті була статистика про те, що у нас вже вдвічі зменшилось безробіття в області. У нас на 55% збільшилось капітальні інвестиції в регіон. Тобто це що таке? Це обладнання, це будівлі, це нові якісь там вітростанції, там інші якісь установки там і так далі. Відповідно, це і є пропорційність. Збільшується капітальні інвестиції, зменшується рівень безробіття. Воно все тут. Але вже сьогодні є от один керівник підприємства, прибіг, каже, слухайте, така ситуація, каже, я виграв тендер великий там, на 300 мільйонів гривень, а мені потрібно зварювальники, а де їх брати? Перше, бізнес має розуміти, що, скажімо так, шари не буде, і людям треба платити достойну заробітну плату. Це перше. Друге, для бізнесу ми все робимо, щоб у нього не було жодних проблем з правоохоронними чи з іншими якимись суб'єктами там, і так далі. Ну і третє, бізнес вже має усвідомлювати, що просто вийти на вулицю, поставити там значок вакансія, це вже сьогодні не працює. Сьогодні треба йти і боротися за працівника, створити йому умови, починаючи з заробітної плати, закінчуючи соціальними стандартами. Сьогодні, ви знаєте, ми запровадили програму, але це людський капітал, за гостродефіцитними народними спеціальностями. Це те, що нам треба вчителі, медики, лікарі, і так далі. Оце цих ми запровадили. Але так само паралельно має жити і бізнес, і думати. І в нас є така гарна співпраця, плідна в цьому напрямку, з машинобудівним заводом, з паном Олійником, який бере цих дітей вже собі на оплату праці і на майбутніх інженерів, майбутніх майстрів. І він вже сьогодні думає, де їм житло, де їм вже заробітну плату і так далі. Так само буде у всіх галузях, у всіх підприємствах.